Артем Животинський 1,5 роки займається вітрильним спортом у цій школі. Хлопчик кожного дня прокидається рано. Каже, просто не хоче марнувати свій вільний час. Тож і сьогодні вирішив провести дозвілля за корисною справою. Завжди встаю у 6-7 ранку, тому що мені хочеться пораніше встати і прийти сюди, чуть-чуть повбирати. До вітрильного спорту Артема долучив батько, тож і прибирають на території школи сьогодні разом. Тут вчається мій син Артем. Також я сам займався парусним вітрильним спортом з 7 років. Ну, як би прийшов допомогти убрати. Ви разом з сином завжди долучаєтесь до суботи? Так, я тут зазвичай з весни до глибокої осені. Такі суботники у школі не рідкість. Над благоустроєм працюють всім колективом. Вихованці школи, батьки та тренери. Разом майже 150 людей. Спільними зусиллями ми прибираємо територію, для того, щоб було гарно і приємно знаходитись тут і батькам, і дітям, і тренерам, викладачам. Нам сьогодні гораздо менше тої роботи в порівнянні з минулими роками. Але, тим не менше, по традиції, побілити дерев'я, обновить бордюрчики, підмести і убрати мусор і навести порядок на території. Після того, як приведуть до ладу подвір'я власної школи, спортсмени планують велике прибирання і у парку «Перемога». Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.